Рідним і близьким загиблих. Це 31-річний Руслан Кушнір, охоронець Ігоря Мосійчука, і 36-річний Михайло Мормель. Обоє працівники поліції. Михайло Мормель, капітан поліції, який жив у сусідньому з містом вибуху під'їзді, цілком випадково став жертвою цієї трагедії. Ми висловлюємо щирі співчуття і ми зробимо все для того, щоб підтримати ці сім'ї. Мене дивує відсутність, загинуло двоє поліцейських, теракт у центрі Києва, двоє загиблих, троє постраждалих, серед них народний депутат Ігор Мосійчук, журналістка Мирослава Барчук, інші люди. І мене дивує відсутність заяви президента України. Я вважаю, що президент України мав би зробити заяву, закликати спецслужби розслідувати цей теракт, цей злочин і пообіцяти людям одне – мир і спокій в країні. Коли гинуть поліцейські, коли гинуть люди під присягою, коли страждають мирні, невинні громадяни, коли жертвою теракту становиться державний діяч, народний депутат, президент України не може мовчати. Він повинен висловлювати свою позицію. І я вимагаю від президента України заяви і позиції. І захисту українців. Зараз розповсюджуються версії про те, що, мовляв, жертвою замаху був не Мосійчук, а хтось інший. Усі ці версії розповсюджують ті, хто хоче прикрити замовників і виконавців цього злочину. Для мене очевидно, що це замах на Мосійчука. І не тільки на Мосійчука. Це замах на нашу команду. Це замах за нашу політичну позицію. Хто це зробив, завдання правоохоронних органів. З'ясувати, знайти і затримати злочинців. Тому що вчора вони намагались вбити Мосійчука, вони вбили двох офіцерів поліції, завтра вони будуть вбивати інших українців. Тому завдання спецслужб, завдання влади – розкрити цей злочин і затримати вбивць, щоб вони більше не вбили ні одну людину в Україні, щоб вони більше не вчиняли злочини. Ми не просимо владу захистити Ляшка чи Мосійчука. Ми вимагаємо від влади захистити українців. Їхнє право жити спокійно в рідній країні. Щоб їх не стріляли, не вбивали, не підривали. Щоб вони могли спокійно вдень і вночі ходити по вулицях Києва, будь-якого села і міста України. І тому ми вимагаємо розкриття цього злочину. Хто може бути до цього причетний? Я не знаю, я можу будувати тільки версії. Завдання правоохоронних органів розкрити, хто це зробив. Це можуть бути ворожі спецслужби. Мосійчук і наша команда становить для них загрозу. Це можуть бути наші політичні опоненти, які намагаються нас зупинити. Це може бути врешті колишній глава адміністрації президента Льовочкін, на руках якого кров Майдану. Вони організовували кривавий Майдан. Що їм вартує ще вбити кількох людей? Ігор Мосійчук був ініціатором порушення кримінального розслідування проти Льовочкіна за незаконне збагачення. Ігор Мосійчук погоджений на голову тимчасової слідчої комісії по розслідуванню, як Льовочкін незаконно захоплював Інтер. Три фракції підтримали його кандидатуру. Відповідний проєкт постанови зареєстрований в Верховній Раді. Я не виключаю, що це Льовочкін і його бандити могли організувати цей напад. Я не виключаю, що цей теракт могли організувати іноземні спецслужби. А можливо, хтось із наших. Бо в нас всі злочини, які робляться в Україні, списуються на іноземні спецслужби. Але ключове, що в результаті цього теракту постраждали невинні люди. Невинні люди. І я хочу, щоб влада знайшла тих, хто вбив тих двох поліцейських. Я хочу, щоб влада знайшла тих, через кого троє поранених. І щоб вони сіли в тюрму. Щоб вони більше нікого не вбили в моїй рідній країні. Щодо стану Мосійчука. Зараз до нього приїхав батько, рідний брат. Зараз там працюють слідчі. Стан важкий, але стабільний. Ігор свідомості, спілкується. Я сьогодні вранці говорив із головою Служби безпеки Василем Грицаком і з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Вони, як лідера фракції, мене поінформували про відомі їм уже на цей момент обставини. Слідство просувається вперед. Більше сказати нічого не можу. Слідство просувається вперед. Більше сказати нічого не можу. Чи свідомо пробав?
Я сподіваюся, що слідство докладе всіх зусиль до того, щоб організатори, замовники і виконавці цього злочину були покарані, для того, щоб ми захистили українців. Що стосується Віталія Бали, ви чули заяву лікарів від імені Віталія Бали. Він просить не коментувати стан його здоров'я. Нам відомо стан його здоров'я, він важкий. Але ми не будемо нічого коментувати, ми маємо повагу і до Віталія Бали, до його почуттів, і до його рідних, і до його близьких. І вам би радив мати таку повагу. Якщо людина не хоче, щоб говорили про його стан здоров'я, ми повинні набратись терпіння. Хай він одужає, дай йому Бог здоров'я, сам розкаже. Михайло Мормель, капітан поліції, помер 3:30 ранку в 17 лікарні швидкої допомоги. Він отримав важкі поранення. Руслан, охоронець Ігоря, він фактично ціною свого життя врятував життя Мосійчука. Ви всі бачили відео, зараз воно вже є в інтернеті, момент вибуху. Там люди без серця, без совісті і без будь-якої моралі намагаються розігнати в інтернеті, що це була якась інсценування і постановка. Я навіть їм, цим подонкам, не радив би бути на місці Мосійчука вчора чи на місці двох загиблих офіцерів поліції. Треба мати совість. Не можна, якщо хочемо бути, жити в достойній країні, треба мати елементарне співчуття. Не можна у умовах, коли загинуло двоє поліцейських, коли троє поранених, виплескувати свою жовч і радіти цьому. Тому що це може стосуватись і того, хто радіє з цієї трагедії. Да, ми обов'язково це зробимо. У Руслана загибло Руслана, залишилася 4-річна донька. Ми надамо всю допомогу на похорони, вже ми сконтактувалися з рідними. І ми будемо далі підтримувати цю дівчинку. Ігор Мосійчук вважає, що це його третя дитина. Сім'я загиблого Михайла, пана Михайла, капітана поліції. Мої помічники вже зв'язалися з його братом, вони просять допомогу на застеклення, там вилетіли всі вікна в квартирі і інші. Ми надамо цю допомогу. Я зараз після спілкування з вами хочу набрати цього брата загиблого і поспілкуватися з ним. Ми надамо всю допомогу і я звертаюся до Київської міської адміністрації, до мера Києва. Загинули жителі міста Києва, треба підтримати сім'ї. Треба допомогти і зробити все, щоб максимально у цей важкий час надати відповідну допомогу цим людям і цим сім'ям. Олег Валерійович, нам лікарі сказали, що пан Ігоря хоче перевести, саме він хоче перевестися до свого лікаря. Куди це і хто цей лікар і чому так нагально необхідні? Буде нова лікарня. Куди в інтересах безпеки, я думаю, не варто говорити. Якщо Мосійчук вважатиме за необхідне, він сам про це повідомить. Але в цьому є необхідність, так. А чому одразу Ігоря Мосійчука перевели сюди, а інші в ви мені задаєте питання, кого куди везли, а ви хотіли, щоб їх не везли, щоб вони там померли? Я не знаю, кого куди привезли. Я хотів би, щоб всі п'ятеро людей були живі. Щоб всіх довезли і врятували. На жаль, загиблого поліцейського врятували, він помер в машині швидкої допомоги, там на місці вибуху. З померлого поліцейського Михайла не врятували наші кращі лікарі, тому що рани, які були завдані, були несумісні з життям. Я хотів би, щоб вони були живі, щоб їм надали допомогу, але ми хочемо, а Господь за нас вирішує. Чи правда, що у загиблого Руслана дружина вагітна? Чи відомо вам, якому вона зараз стані? Чи з нею все нормально? І друге питання, там дійсно дуже багато повилітало шибок, кілька десятків вікон треба ремонтувати, кілька машин. Чи буде долучатися ваша політична сила фінансово до допомоги? Да, я вже сказав, що ми зв'язалися із родичами загиблого другого поліцейського Михайла, капітана поліції, і з його рідним братом говорили. І ми допоможемо і йому, і сім'ї Руслана. Щодо застеклення вилитих шибок, які вилетіли, я переконаний, що це взагалі не проблема для міської влади, і буквально сьогодні всі ці шибки повинні бути застеклені, щоб люди зустрічали ніч, зараз морози йдуть, щоб вони зустрічали в теплі. І безумовно докласти всіх зусиль, щоб ліквідувати наслідки трагедії. Я, до речі, хочу сказати, що
У Мосійчука сильний ангел-охоронець. Він Господь його врятував. Бо я коли подивився відео, якби не цей його охоронець Руслан, то Мосійчука б сьогодні не було. Чи вагітна вдова Руслана? Чи відомо, в якому стані? Да, в якому стані може бути дружина, в якої загинув чоловік? Я думаю, для кожного з вас зрозуміло стан дружини, в якої загинув любимий чоловік. Олег Валерійович. Телеканал «Прямий» запрошує вас сьогодні ввечері на ефір. Чи можемо ви розраховувати, що ви до нас прийдете в гості? Коли «Прямий» стане ще прямішим, я прийду. Тобто дякую. Ні. Це да. Тобто сьогодні можна, правда? Поживемо, побачимо. Господь вирішує. Ми з Мосійчуком планували завтра бути на Полтавщині. Ми вчора в обід з Мосійчуком зустрічалися і обговорювали наші зустрічі в п'ятницю на Полтавщині, в Гребінці і в Лохвиці. Тому що у неділю вибори. Через 5 годин Мосійчука хотіли вбити, а його охоронця Руслана, якого я бачив отак, як вас, на жаль, сьогодні вже немає. Тому я обіцяю, що я прийду, коли не знаю, як Бог дасть. Дякую. Давайте ми просто помолимося за тих, хто постраждав, щоб вони одужали. Поспівчуваємо рідним. І вимога до влади, до правоохоронних органів, знайти, хто це зробив, зупинити цих убивць. Я, до речі, бачу один почерк між замахом на Мосійчука, між підривом чеченського чи грузинського цього хлопця на Бесарабці і вбивством Павла Шеремета. Я бачу, я можу помилятися, але мені здається, там один слід. Одна метода підриву. Одні і ті самі обставини. Я сподіваюся, що Служба безпеки, яка веде розслідування, відпрацює і спробує знайти цей зв'язок. Можливо, замах на Мосійчука допоможе розкрити і вбивство Шеремета, і замах на Бесарабці, той, що був кілька місяців тому. Олег Валерійович, дружина Руслана вагітна? Має інформацію? Так, за моєю інформацією, дружина Руслана вагітна. У них 4-річна донька, і вона сама вагітна. Я дуже хочу, щоб вона народила здорову дитину, і щоб ця дитина виросла і гордилася своїм батьком Русланом, який віддав своє життя, рятуючи життя інших. Це приклад для всіх нас. Це приклад для всіх нас. Але не дай Бог нікому бути на їхньому місці. Ви сказали, що бачите певний спільний слід між вбивством Шеремета і замахом на Ігоря Мосійчука. Чи відомо вам, чи можливо ви спілкувалися про це з паном Ігорем, чи були якісь переслідування, чи стежили за ним? Все це. Вся інформація, яка мені з цього приводу відома, я повідомив уже слідчому Служби безпеки. Зараз тривають невідкладні слідчі дії, допитуються усі люди, які можуть дати корисну інформацію. Я можу заявити тільки те, про що сказав. Це замах не лише проти Мосійчука. Це замах не лише проти мене і проти моєї команди. Це замах проти кожного українця. Тому що коли серед центру Києва вбивають людей, підривають, вбивають, стріляють, ні один українець не може почувати себе в безпеці. І завдання правоохоронних органів, які мають мільярдні бюджети, відпрацьовувати ці гроші. Щоб кожен українець, незалежно від того, чи він депутат, чи він колгоспник, чи він металург, чи він вчитель, чи він лікар, чи він шахтар, чи будівельник, чи він бомж. Щоб кожен українець відчував себе в безпеці у своїй рідній країні. Дякую.